зробив обсервації терену стану Зеленчука. Влучили перший раз там радар у 81 році, одразу як його влучили, стали свят довідався, що він тут є. Тому що фали були на тилі моцні, що в Станах Зеленчуких, навіть на телевізорах, звиклих телевізорах, на якісь звикли нормальні радіо, були звін. Звін тут був такий пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. І для того його назвали російський джончик, Russian Woodpecker. А вартість того радару була в 3 рази інша, чи от 4 блоку Чорнобильської електрики. Дочима, то ж куди все ще гніє. Uważaj, na te wystające płytki, bo ja przyjebałem kolanem. Ja przyjebałem kolanem już. No. I kto mnie teraz, kurczę, zwiedzie na dół? Winda nie działa chwilowo.